Казка у музеї. Новий проєкт започаткували у Черкасах. Тетяна Очеретяна та після народження онуки вирішила записувати казки українською мовою, щоб малеча мала можливість чути та вивчати рідну мову з пелюшок. І ось як це виглядає. Давай. На містинка бабина. Перед записом казки у Тетяни розминка. Саме після народження онуки жінка почала більше цікавитися казками. Навіть видань українських казок мало. В ютуб-каналах, якщо є контент, він теж не зовсім якісний. Ми отак родиною зібралися, і діти запропонували, що бабуся, може ти нам почитаєш казки? Згодом народилася ідея ютуб-проекту «Казка в музеї». Щоб казки було цікаво дивитись, записувати їх вирішили у музеї в українському одязі. Зараз ми одягаємо пані Тетяну у святковий одяг. Ми розуміємо, що бабуся не читала казочку, звичайно, в святковому одязі, але зустріч з онуками – це завжди свято. Вікторія – співробітниця Черкаського краєзнавчого музею. Вона переконана, цей проект – можливість заглибити малечу в історію за допомогою дитячих казок. Казочка про лисицю журавля, що таке горщик, глечик, гладущик, що таке юбка, спідниця. Тобто багато таких термінів і слів, які є в казочці, ми можемо показати діткам. Дітки побачать, дорослі побачать. Якщо дитина не зрозуміла, то дорослий зрозуміє і обов'язково це переведе на дитячу мову, на дитяче розуміння. І це просвітництво. За перевтіленням Тетяни у бабусю-казкарку уважно спостерігають діти та онука. Вони і перші глядачі. Слухаємо і нові випуски завжди дивимось бабусині. І постійно, якщо може побавитися, коли бабуся має час побавитися із Лесею, то завжди в них казка, пісня, це у них завжди є. Для читання Тетяна обирає популярні народні казки. Обов'язкова умова, аби в тексті не було калюк з російської мови. Іноді суто інтуїтивно, іноді по настрою, а іноді в нас вже є замовлення. Коли там знайомі просять, Таня, у мене там у внуків ось така улюблена казочка. Є просто колеги, які кажуть, а ви ще не читали ту казку, а коли вона буде? Ну, і так знаходяться в нас ідеї. Поки у Тетяни лише кілька сотень підписників, проте вона переконана, це лише початок. Щоб було багато підписників на ютуб-каналі, щоб було багато переглядів, щоб якомога більша кількість людей чули українське слово, українську казку, бо це наш початок, це наше коріння і наша основа. І все в нас в дитинстві починається, взагалі починається все зі слова, а в дитинстві все починається з казки. Згодом до казок на ютубі планують додати й англомовні субтитри, аби ті, хто лише починає вивчати українську мову за кордоном, теж могли послухати народну казку. Дякую всім за увагу. Будьмо мудрими, чуйними та добрими. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».